Продається квартира у комплексі ЖК «Пташка» за адресою Барабашова, 10Б. Знаходиться на другому поверсі, площа 33 квадратні метри. В квартирі є кухня, електроплита, шафи для посуду, вілок та ложок. Ось така квартира. Дуже гарна, проста для сімейної пари або для хлопчика та дівчини. Є бойлер, пральна машина, ванна, туалет, рукомийник та є балкон. Ось такий балкон. З окна виходять у двор. Всіх, кого може зацікавити пропозиція, звертайтесь. Буду з вами на зв'язку. Всім до зустрічі!